Сьогодні відбувається турнір по футболу. Організатор цього турніру – Самойленко Олеся. Вона є регіональним директором спеціальної олімпіади України. На сьогодні до нас приїхало більше 10 команд на змагання. Це команди з різних організацій Вінницької області, а також школ-інтернат та спецзакладів. На сьогодні ми поділили команди так, щоб вони могли бути успішними. В нас буде грати три дивізіони. В першому дивізіоні це більш професійно, де діти грають. Другий дивізіон також ділився по їхніх здібностях та віковій категорії. І третій дивізіон – це діти, які ще погано грають, але їм також дуже важливо, щоб вони брали участь активно у футболі. І для них це дуже гарний початок. Їм в третьому дивізіоні, навіть в нас в правилах прописано, що грають волонтери, які допомагають цим дітям. І це дуже чудово, тому що тоді можна буде з дивізіону в дивізіон переходити і відчувати себе справжнім спортсменом. Діти отримують всі подарунки, медалі, грамоти. І завжди кожним роком вони задоволені та чекають цього заходу. Також цей захід чим цікавий, що ми представляємо також спортсменів, які допомагають, здорові спортсмени, це діти та молодь без порушень розвитку, які допомагають нашим спортсменам спеціальної олімпіади України. І це дуже класно і суперово. Ми цілий рік будемо такий пілотний проєкт реалізовувати і подивимося на їхні результати, тому що діти, які вже мають порушення в розвитку, вони тягнуться до дітей без порушень, один одному допомагають. І в такому тандемі ми будемо розвивати і надалі спеціальну олімпіаду України. Нам повідомила прес-секретар, що є така можливість взяти участь в підтримці команди дітей, які хворі на аутизм. Це викликало в нашому колективі величезний відклик, відгук. Ми почули, ну практично не залишилось байдужих, які б не хотіли взяти участь в підтримці таких діток. І вже минулому році ми були теж на такій олімпіаді в травні, і вже більш ближче познайомилися з дітками, побачили їх вживу. І ну, ці емоції, які ти сьогодні переживаєш, будучи тут і бачачи це все, їх просто передати неможливо. Це настільки розширює і змінює світогляд. Є квіточка, яку мені сьогодні подарували нам всім. Це дітки самі зробили своїми руками. Ми були в центрі, де вони займаються. Це теж дуже зворушливо. Давайте вам заграємо. Команда Прибузька. Молодці. На футбол ще з вами грав. Ви гарно грали, молодці.